Моншер запрошує мешканців та гостей столиці скуштувати страви ліванської та європейської кухні. Усе дуже просто, смачно і водночас дуже корисно. Не тільки їжа, але й винна карта ресторану порадує справжніх поціновувачів вин. Обов'язковий атрибут нашого закладу – широкий вибір у кальянному меню. У Моншері дуже зручно проводити будь-які свята – романтичні вечері, дні народження, корпоративи, галасливі дитячі свята, банкети та весілля. Високий рівень сервісу, професійне обслуговування та доступні ціни вигідно відрізняють цей заклад. А розташовано це все у місті Києві на вулиці Жилянській, 124.